Хлопці вже майже готові, потрапили, мені здається, що вони вже готові. Ну і ще і мері, хто не знає, то це драйвове діло. Найзухваліше, мені здається, найенергійніший гурт на Indie Fields. Це хлопці Cherry Mary. Предыдущие группы так зажгли, что нам не остается ничего, кроме как зажечь еще больше. Поэтому трек Move Fire. Дрочи! Поаплодируем друг другу!